Станція юних натуралістів 2 вересня дітей на навчання прийняти не могла. Заклад штурмував відділ освіти Міжгірщини на чолі зі своїм керівником. Я прошу доступу в приміщення. Річ в тому, що, за словами Надії Олексієнко, того самого очільника, теперішній директор СЮНу звільнена 1 вересня, а тому до закладу прийшла комісія для передачі приміщення новому директору. Чому позбавили посади теперішнього – таємниця. Так як я начальник відділу освіти, кадрові питання – це питання в межах моєї компетенції, розумієте? Так як я не називаю заробітної плати, так я і не буду вказувати статті, по яких звільнені працівники. Згодом нам вдалося вияснити, що директора нібито не було на місці у робочий час, що і стало причиною звільнення. Не знаю на основі чого, бо я не маю ніяких підтверджуючих, абсолютно ніяких на руках підтверджуючих документів. Навіть акту, що вони проводили якусь перевірку, навіть догану, яку вони мені оголосили, я не маю її на руках. Я не маю актів про перевірку, що мене немає на робочому місці, жодного. Це все було сфабриковано і зроблено у відділі освіти без участі мене. Взагалі мене не повідомили навіть ні письмово, ні усно, щоб я з'явилася для дачі якихось пояснень. Пані Світлана з причинами свого звільнення не згодна. І вона не одна. За її словами, персонал, що її підтримував, також у зоні ризику на звільнення. І мені озвучили Надія Степанівна, щоб я написала пояснення за те, що мене 31 числа не було по поважній причині і по заяві, по сімейним обставинам на роботі. А взагалі, окрім відстоювання інтересів власних та колективних, директор не прагне проводити інвентаризацію ще з однієї причини. Колись у приміщенні станції проживала теперішній керівник відділу освіти Надія Олексієнко. І за словами пані Світлани, під час свого переїзду та забрала меблі, відповідати тепер за які директор не хоче. До речі, дозвіл на проживання пані Надії у приміщенні станції, за її словами, видав колишній керівник освіти Міжгірщини, правда, де підтверджуючи документи, невідомо. Я не знаю вже, де ці документи, я фактично не маю вже нічого абсолютно на руках. Взяти штурмом станцію юних натуралістів не вдалося, принаймні цього разу. Директор каже, разом із працівниками невдовзі пікетуватиме ОРДА і виступатиме проти свавілля чиновників. Закінчилося протистояння пізно ввечері із закінченням робочого дня. Що станцію юних натуралістів у Міжгір'ї вдасться відстояти – усе, що сподівається колектив.